обмін методами ведення бою і тактичними прийомами. Танковий турнір стартує на полігоні у німецькому Графенвері. За звання кращого взводу змагаються армійці з 8 країн. Серед них і українські екіпажі. Танк Challenge 2018 – це міжнародні змагання країн НАТО. Організовані командуванням армії США в Європі і командуванням сухопутних військ Німеччини. Їх завдання – зміцнювати військове партнерство і відпрацьовувати взаємодію між підрозділами країн Альянсу та союзниками. Пристрілені, тобто ніяких затримок не було. Мішені стояли на дальності від 1600-1700 метрів. Кожен танк вистрілив по 10 снарядів. Ну, в середньому попадання були дуже непогані попадання. До змагань ми готові. Та, в принципі, як і завжди, ми готові.